Українських водіїв очікує реформа паркування. Такий закон президент України Петро Порошенко підписав 28 квітня. За ним неправильно припарковані автівки будуть евакуйовані та відвезені на штрафмайданчик. Ловити ж порушників будуть за допомогою фото- та відеофіксаторів. Побачити реформу у дії водії зможуть у вересні цього року. Що зміниться, розкаже Кристина Загребельна. Автівку на евакуатор, а порушнику – штраф. Суми нині ще невідомі, кажуть у поліції. А поки ж порушників штрафуватимуть за діючим законодавством, а у випадку, коли автівка перешкоджає проїзду іншим учасникам руху, а власника немає на місці, її можуть евакуювати. Найчастіше, за словами копів, люди неправильно паркуються біля пішохідних переходів у другому ряду та під знаками, що забороняють парковку. Штрафи варіюються у нас від 255 гривень і до 1700 гривень. Найбільші штрафи у нас передбачені на стоянці, порушення правил стоянки на місцях, відведених для людей з інвалідністю. Після того, як реформа вступить у дію, порушників будуть виявляти за допомогою автоматичної фото- та відеофіксації. Саму ж автівку будуть евакуювати. За законом, це мають робити інспектори з паркування. Хто це буде, поліцейський або представник муніципального органу, поки невідомо. За словами Карини Курбанової, у патрульній поліції чітких інструкцій поки не отримували. Але думаємо, що в найближчим часом ми їх отримуємо і будемо знати, як подальшому, чи змінюється якась робота патрульної поліції, можливо, якісь функції з'являться, можливо, щось, наприклад, зменшиться. Ну, чекаємо розпоряджень, поки що ясності немає. Після фіксації порушення паркування або правил дорожнього руху власник автівки отримає смс-повідомлення. Для цього треба внести номер телефону у спеціальну базу. Щоб забрати машину зі штрафмайданчика, порушнику необхідно буде сплатити штраф, а також погасити витрати на евакуацію. Відповідати за порушення буде саме власник автівки, не людина, яка сиділа за кермом. І буде відповідати не особа, яка управляє транспортним засобом, а власник зазначеного автомобіля. Якщо йде мова про автомобілі з іноземної реєстрації, то відповідати та притягнути до відповідальності буде особа, яка возила цей автомобіль на територію України. У законодавстві з'явилася можливість зазначати іншу особу, яка буде відповідальна за порушення правил дорожнього руху. Згідно реформи, якщо порушник сплатить штраф протягом 10 банківських днів, його вартість буде вдвічі меншою. Натомість передбачена і відповідальність організації, яка буде доправляти неправильно припарковані автівки на штрафмайданчики. Така організація, яка буде надавати такі послуги, повинна мати в тому числі і поліс страхування. Тобто вартість таких робіт та вартість майбутнього пошкодження автомобіля, вона буде застрахована. Відповідно, у власника з'явиться можливість в випадку якоїсь шкоди, яка може бути заподіяна в автомобілі, отримати страхові відшкодування. Тим часом харківські кермувальники нарікають, місць для паркування, особливо в центрі міста, не вистачає. Весь центр повністю забит. Полностью завжди забит машинами. Припарковатися просто негде. Не вистачає місць, якщо чесно, тому що ставлять вот ці знаки, парковка заборонена, але якщо людям треба, наприклад, в магазин напротив цього, а щоб поставити машину, йому треба пройти 300-400 метрів. До реформи паркування кермувальники ставляться по-різному. Це нормальна практика, тобто в Європі зовсім спокійно. Буси ніколи не бросали. Ходили пішочком, ставили нас в спеціалізовані стоянки. Я думаю, що будуть гроші брати за це. Я думаю, знову ввиду якоїсь корупції буде. На місцях, тим більше, атестація парковщиків, ну, судя по тому, які є парковщики, будуть складності. Я за, тому що, по крайній мірі, можна буде проїхати по тим вулицям. Всі ставлять, собственно, під знаками, везде стоять постійно. Все, і Сумська стоїть під знаками, і Пушкінська стоїть під знаками. Ну, взагалі, потрібно вкладати гроші в підземні парковочки. Закон має вступити у силу через півроку з моменту його публікації. Тож побачити реформу у дії українські водії зможуть вже восени. Кристина Заребельна, Віктор Серіков, Вечірні новини.